Всім привіт! Вітаю вас на каналі реставраційної майстерні ТКС. Ми нарешті завершили реставрацію Opel Super 6 і вже готові вам його показати. Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги ми представляємо автомобіль Opel Super 6, який випускався як і в штатному кузові, так і деякі кузовні ательє випускали свої кузова. Кузов цього автомобіля вироблений в кузовному ательє Хебмюллер, тому він доволі рідкий і бажаний в колекціях колекціонерів. Кузов зроблений в виді кабріолета, має трьохмісний салон. Шасі повністю належить автомобілю Opel Super 6, тільки заказний кузов. Загонять будем? А? Пока мне не нужно. І наостанок підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми вас будемо чекати наступного відео.